Усім привіт! Записую сьогодні відео, відповідь на купу коментів, які прийшли до мене під декількома відео останніми, що я записав. Дуже багато образ, дуже багато, починаючи від брехуна і закінчуючи недолугим, тупим і так далі. Я вважаю, що це великий успіх так тримати. Якщо ви думаєте, що мене це образить, навіть не сподівайтеся, тому що ну, це смішно, це дійсно недолуго, як ви то кажете, тому що ви всі дорослі люди, і не знаючи мене, не знаючи мій бекграунд, не знаючи, який я патріот чи не патріот, кого я там поважаю, кого ні. Ви зразу починаєте свої коменти із образ. Це про вас. Це каже про вас, що ви недолугі. Я не хочу нікого ображати, навіть вас. Мені все одно, хто ви є, що ви є. Дехто з вас, вже декілька людей, сказали прибрати прапор, бо я вас позорю. Вибачайте, ні, це мені за вас соромно, що ви у публічному просторі опускаєтеся до образ незнайомої вам людини, яка жодного поганих речей жодних або жодного поганого слова не використала в ваш бік. Мені соромно за те, що ви українці, що ви отаке робите в просторі публічному. За прапор мені соромно тільки те, що він мене не поглажений. Це я виправлю. Це він в мене просто тут висить. Я навіть не збирався знімати відео на його фоні. Це він в мене висить вдома. Тепер на рахунок Трампів, Камалів і решти. Хтось там розповідає, що Трамп – це друг Путіна, що він наробив багато шкоди Україні. А Камала така вся прекрасна, і Байден прекрасний, і всі. Я зразу зроблю ремарку. Дивіться, я не є за Трампа. Я не є ні за Камалу, я не є ні за Зеленського, ні за Порошенка, ні за жодного з ваших кумирів. Я за здоровий глузд. Кумирів там, у політиці, для нас немає і не може бути, тому що вони, в принципі, не для того там, щоб захищати ваші інтереси. Будь то Трамп чи Камала, вони там вас захищати не будуть. І коли ви з піною з рота щось доказуєте, це просто говорить про вас, що ви раб. Так, я зараз записую деякі відео оці, порівнюючи Трампа і Камалу. Не тому, що я трампіст. Ні, тому що іншого кандидата немає. Але ще друга причина. Тому що я тут жив вже в США, коли Трамп був президентом. Я, вірніше, приїхав навіть до того, як він став президентом. І декілька речей він зробив ті, що мені не були на руку. Я недовольний тими речами. Але відносно України, ви мене вибачте, але у вас погана пам'ять, дорогі мої поклонники. Тому що поки він був президентом, в Україні нічого поганого не сталося. Гроші давали, коли він був президентом, і Північний потік заблокував саме Трамп. Саме Трамп особисто, перевірте це всі, кому не лінь, щоб не думати, що я там за нього травлю. Він особисто погрожував, пригрозив всім компаніям, які будуть допомагати Путіну будувати Північний потік. А Північний потік стратегічно, критично, дуже важливо, страшно було для України на той час, якщо ви того не знали. І саме Трамп це заблокував. Саме Байден, коли прийшов у офіс президента в 2020 році, на наступний день, перевірте, будь ласка, хто сумнівається в цьому, це є у відкритих джерелах.
саме Байден розблокував будівництво Північного потоку. І воно було завершено буквально за там тижні. Тому, знову ж таки, повертаюся, я не є трампістом. Я не голосую за Трампа. І не голосую за протилежних. Я просто кажу, що демократи при владі вже майже 4 роки. У нас іде війна вже майже 3 роки. За цей час купа країн намагалися пробити оцю стіну, щоб дозволити оцю стіну блокади, дозволити Україні використовувати західну зброю по Росії. Ви тільки вдумайтеся, за 3 роки, якщо ми могли б лупашити по Росії, по російським містам, по російським військовим базам і так далі, як наскільки краще наші були б зараз результати в цій війні. А наразі ми війну програємо, нагадую. Нас не дуже прекрасно зараз результати з війною. Тому якщо ви не бачите очевидних речей, ну, вибачайте, ви можете мені писати, продовжувати писати гадості. Але це не робить вам ніякої шани, ви мене вибачте. Нормальна освічена, бо там хтось пише, що всі професора, всі там досвідчені люди, всі розумні голосують за демократів, а всі тупі, я зараз цитую, дорогі глядачі, я зараз цитую, люди пишуть, всі тупі, всі реднеки, всі оці от тупі люди, людішки, ну це вже не цитата, це я так додаю, бо людина так видно вважає, вони голосують за Трампа. Всі от пів Америки, більшість навіть зараз Америки проголосують за Трампа. Ми побачимо це через 2 дні. Оці всі люди, вони тупі. А от вони, бачите, вони такі возвишені всі, такі прекрасні, з крильцями отам, вони всі такі розумні. Це було як з вакцинацією. Всі, хто вакцинувався, геніальні, а всі, хто не вакцинувався, тупі. От, вибачайте, але це думка нерозумної людини. Розумна людина ніколи, по-перше, не буде ображати незнайому її людину, тільки тому, що він іншої політичної думки. І не буде ніколи ображати взагалі людей у публічному просторі, якщо вас особисто ніхто не образив, ніхто не назвав поганим словом, жодним чином ніяк. Чому ви поганими, некрасивими словами будете звертатися до людини? Це ж неадекватна поведінка, ви вдумайтесь. Досвідчена людина цього робити не буде. Напевно, виглядає, наче я так образився. Ні, мені просто дійсно соромно. Я поясню чому. Тому що коли я приїхав сюди у США, дуже багато людей не люблять росіян саме через якусь наглу поведінку, через те, як може запаркуватися людина, хоча американці це роблять так само, за те, як вони потребують уваги до себе, чи то буде кафе, чи то магазин, чи що. Так мені, ви мене вибачайте, доведеться сказати, що мені було дуже соромно за багатьох українців, хто вів себе саме так. Я це бачив раніше, просто ледве не щодня, як українці деякі отак себе поводили. І я витрачав багато, повірте мені, багато часу. І ну, не те, що я там кудись спеціально ходив і витрачав свій особистий час. Ні. А я маю на увазі, що часто, коли мені доводилося спілкуватися з американцями, або навіть з людьми, які не є етнічними американцями, але приїхали сюди, в тому ракурсі, що люди казали, що різниці немає, українці чи росіяни ведуть себе погано, дуже грубі і так далі. Було таких випадків дуже багато. Мені було соромно, і я намагався людей
довести людям, що ні, це неправда. Українці зазвичай важливі, вибачаюсь, українці зазвичай ввічливі, дуже добрі, роботящі і прекрасні люди. Але, бачите, українці українців з'їдять в коментарях, навіть не будуть. Вони будуть травити за кого хоч, за Камалу Харріс, за Байдена, за Саддама Хусейна, за Бін Ладена, аби тільки з'їсти свого співвітчизника з потрохами, обізвати якими завгодно словами. Просто ні за що. Ну от вдумайтеся в логіку. От я беру, я записую свої відео, я просто записую політичні відео, тому що я бачу якісь такі патерни, які відбуваються, які не хороші для України. Так само, як вони відбувалися в 14-му, 15-му, 16-х роках. І я бачив якісь речі, я щось вивчав, я дивився, що рухається все не дуже добре. Я казав, що буде війна, буде повномасштабна, люди, потрібно відхреститися від всього російського і так далі, тому подібне. Але більшість людей вважала, що цього ніколи не станеться, як тут в Америці, так і вдома в нас в Україні. Всі казали, ні, це ніколи, це там якісь, там на сході щось там відбувається, да, але це, ну, вони з повномасштабкою точно не полізуть, бо це їм невигідно, і взагалі це чуш, і русські не всі плохі, є хороші люди, я вибачаюсь. На жаль, те, що я передбачав, сталося. І зараз я нічого не передбачаю, я вам просто кажу голі факти. 3 роки йде війна, саме американці, саме демократи блокують нам дозвіл воювати. Хтось Англії забороняв бомбити Берлін. Всю Другу світову, весь час вони лупашили по Берліну просто сотнями, тисячами ракет. Їм хтось забороняв? Ні. Нам забороняють ті люди, які в нас забрали ядерну зброю. Ті люди нам забороняють зараз захищатися. І ви хочете за них голосувати. І ви кажете, що вони класні люди. А Трамп – друг Путіна. Та на здоров'я, можливо, він друг Путіна. Але я вам кажу зараз, я це передбачаю. Можете пригадати мої слова. Коли Трамп стане президентом, я хоч і не за нього, але я сподіваюся, тому що я не хочу, щоб стала Камала. Коли він стане президентом, не те, щоб прям зразу і буде перша річ, яку вони зроблять, але вони зроблять, повірте, Конгрес США дасть дозвіл бомбити Росію, дасть дозвіл використовувати західну зброю проти Росії. І це допоможе Україні вигравати цю війну. А не якісь пусті балачки і витрачання мільярдів доларів начебто на допомогу Україні, які навіть туди не доходять майже. А те, що доходить, то наша прекрасна влада дерибанить і кладе собі по кишеням. Тому, будь ласка, моє одне тільки, мій посил, він один – не бути рабами, відкрити очі, не робити собі кумира, ні, як би його фамілія не була, жоден з кандидатів не вартий того, щоб робити з нього кумира. Він ніколи не буде на вашому боці, особисто на вашому. Він завжди обдере вас податками і завжди зробить все, що йому потрібно, щоб ви почувалися себе не кайфово. Якщо ви у дорослому віці, будь ви професор або ви механік у гаражі, це неважливо. І до сих пір довіряєте політикам і молитеся на них, і ображаєте когось, тому що він проти того чи іншого політика, ну, вибачайте, але мені вас шкода, ви просто є рабом, ви не думаєте критично, ви не думаєте за себе, ви думаєте якимись штампами із телевізора. Я ще раз, я хочу зразу вибачитися за
те, якщо я когось образив, але я хочу закликати вас, моїх співвітчизників, думати критично, не ображатися на людей, які не такої політичної думки, як ви, не з'їдати одне одного. Нас в світі вже лишилось не так багато, якщо брати, скільки в нас було, особливо, якщо повертатися в історію 100 років тому, коли нас було 90 мільйонів українців в Україні. А зараз вже стільки вибили нас, і вже стільки людей роз'їхалось по іншим країнам, і дехто просто взагалі забув про Україну, їм все одно. І ми ще, знаходячись в різних країнах, між собою цапаємося, намагаємося когось просто образити ні за що. Вибачайте, я би не хотів, щоб українців знали по світу так. Я дивлюся на інші нації, які тут живуть. Вони кучкуються, вони живуть, де б ви не були, якщо ви навіть не в моєму ком'юніті, але ми десь зустрінемось в магазині, люди хочуть познайомитись, люди хочуть якось контактувати. На жаль, українці не такі. На жаль, мені приходиться це визнавати, але українці з'їдять одне одного просто за те, що він не за Камалу. Я бажаю всім українцям щиро бути щасливими і поважати одне одного, не дивлячись на те, яких ви політичних поглядів. Всього найкращого. Слава Україні! Героям слава! Україна переможе 100%. І якби це було не так, ми вже б давно програли. Але українці не та нація, яка здається. Допоможе нам в цьому Камала чи Харрі, чи Трамп, ми скоро побачимо. Я сподіваюся, що... Ладно, всього найкращого. Побачимося в наступному відео.